Іван Богославець. В городі Козловії стояла темниця кам'яная, сім сажень в землю умурованая. У тій темниці пробувало сімсот козаків, бідних невольників. Між ними без старшини козацької не бувало, був один старший старшиною, Іван Богославець, гетьман Запорозький. Вони десять літ. Пробували в неволі. То Іван Богославець, сидя, собі думає та гадає, до козаків словами промовляє. Козаки, панове молодці, що у нас сьогодні за день? Велика субота. Завтра буде святий день, Великдень. Будуть наші отці рано вставати, до Божого дому приступати, Боже Слово вислухати. Нас, бідних невольників, поминати. То всі невольники теї зачували, дрібними сльозами обливали, Івана богославця лаяли, проклинали Бодай ти собі, Іванець богославець, щастя і долі не мав, Що ти нам сей празник, отказав. Іван Богославець теє зачуває, словами промовляє Не лайте мене, братці, не проклинайте. Може, нам, братці, бог милосердний, буде помагати, чи не будемо ми з неволі виступати? То в неділю рано пораненько Алкан, Пашова турецька, од мужа зоставала, свого мужа поховала, до темниці приходжала, темницю одмикала, помеж невольниками походжала, Івана Богославця за білою руку брала, ще й словами промовляла. Іванче богославче. Коли б ти свою віру християнською поламав, а нашу бусурменську на себе брав, уже б ти в горді козлові панував, я б твоїх невольників усіх з темниці випускала, в землю християнською хорошенько проводжала. Іванець Богославець теє зачуває, словами промовляє Алкан Пашова, пані молодая! Як не будеш ти мені християнською вірою урікати, Буду я тебе за жону до себе брати. То вже Алкан Пашова, пані молодая, сім неділь хмелю не заживала, християнською вірою не урікала, всіх невольників із темниці випускала, В землю християнською хорошенько проводжала. Як стала на восьмій неділі хміль заживати, стала з молодими турецькими панами гуляти. Стала Іванцеві богославцеві християнською віру урікати, дивіться, панове, який у мене муж прекрасний. Та він у нас побусурменився для розкоші турецької. Іванець богославець те зачуває до Чорного моря швиденько прибігає, в лодку сідає, козаків серед Чорного моря доганяє, до козаків судно вступає. Алкан Пашова, пані молодає, до Чорного моря приходжає, Івана Богославця в судні забачає, дрібними сльозами обливає, Іване богославче. Бодай тебе Господь милосердний на сім світі і збавив, як ти мене молоденьку зрадив. Тож як стала темна ніч наступати, стали козаки до города Козлова назад прибувати, Стали на турок, на сонних набігати. Стали їх рубати, город козлов огнем мечем воювати, стали турецькі льохи розбивати, сребро злато дорогу одежу забирати, Став Іванець богославець, Алкан Пашовою, паню молодую, рубати, стали від пристані козловської поспішати і ще до світа до города Січі прибувати. В городі січі сокровища турецькі розділяти, Стали уже козаки словами промовляти. Іване богуславче, мене запорозький, десять літ ти в неволі пробував, ні одного козака не утеряв. Визволь, господи, невольника із неволі, на край веселий, между мир. Християнський